бо в нас нема війни. Я викладаю в соматиці, в університеті, в центрах здоров'я, в'язниці. Але мені здавалося, що під час війни соматика може бути дуже ефективна. Тут діється війна. Я з коріння з України. Я народжена там, але мене вже цікавить Україна. Ми знаємо, що в Україні тепер є скільки біженців і солдати, що пережили травму. Ми знаємо, що ніяка країна не є готова на війну. І ваші лікарні не можуть всіх взяти. І правда, що не всім потреба ліки в лікарні, але всі перейшли травму. То я собі думала, ну, соматична практика – це є ефективна, майже безкоштовна. І дуже легко to spread, практикувати і навчити поширювати. Somatics is the simple practice of awareness through the physical body. Соматика – це практикування усвідомленості через усвідомлення слухання власного тіла. Like one's breath, one's tension. Наприклад, через такі речі, як напругу чи дихання. It's very simple, but it takes time and practice. Це надзвичайно просто, але в той же час це потребує часу і практики. It can be an effective method for addressing trauma across the entire Ukraine. Це може бути досить ефективним способом для того, щоб подолати травму для багатьох людей в Україні. Without medicine and without alcohol and without без ліків і без алкоголю. Veterans seem to be very responsive to this. So it doesn't take much time to convince them. The issue is how can we get enough people practicing this. But it doesn't take a long time for one person. One day you can already... Насправді це досить швидко можна навчити, наприклад, соматику. Тобто достатньо одного дня для того, щоб навчити використання соматики. І в цілому, наприклад, солдати, вони дуже є такі чутливі до цих методів, вони легко їх засвоюють і вони зацікавлені їх отримати, тому що вони їх потребують. Ну, Катя думає, що насправді якби нема такої необхідності використовувати і створювати суто соматичні такі ніби центри. Достатньо буде просто в такий інтегрований модель, тобто до тих уже методів, які вже застосовуються в реабілітації бійців АТО або переселенців в Україні, буде доречним просто додати ще соматичний компонент для того, щоб використовувати всю таку інтегровану модель допомоги цим людям, для того, щоб досягнути кращий швидший ефект.